Якщо бойовий офіцер стає парією серед колишніх товаришів по зброї, ми не маємо права приймати його у своєму товаристві. Якщо його дружина дивно поводиться, у мене жахливі передчуття. А навколо коїться щось незрозуміле, слід чекати подій. Пане капітане, зараз же йдіть додому. Знайдіть у своїх шапках, шухлядах всі листи, візитки, розрахунки, заверніть їх в стару газету і все то спаліть. Драма для домашнього огнища на першому.